Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 40 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные события сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130. Присоединяйтесь по скайпу, atr.tv – это наш адрес. Задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Подписывайтесь на YouTube-канал телеканала АТР. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать, наконец, телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это поможет нам продолжать работу на информационном фронте. А я рада представить гості нашої студії, народний депутат України 8-го скликання, громадська діячка, волонтерка Оксана Корчинська. Вітаю вас, пані Оксана. Селям алейкум. Добрый вечер. Я предлагаю наш эфир начать с новостей из временно оккупированного полуострова, а именно с новостей об очередной волне репрессий в отношении коренного народа Крыма, крымских татар. Там первому заместителю главы Меджлиса крымстарского народа Нариману Джилялову ужесточили обвинения, так как в деле могли появиться новые сфабрикованные доказательства. Об этом сообщил его адвокат Николай Полозов на своей странице в Facebook. Давайте его послушаем. Зараз звинувачення від 10 до 15 років, але важливо розуміти, що у статті 281 Кримінального кодексу Російської Федерації є ще друга частина, яка вводить додаткову кваліфікацію – організована злочинна група. І слідству нічого не заважає ще більше посилити звинувачення Наріману і братам Ахтемовим. Ну а сам Нариман Джилялов написал письмо из следственного изолятора, это уже его второе письмо. Там он заявил, что его главное оружие – это слово, и он намерен продолжать свою борьбу, находясь в заключении. Я був готовий до такого розвитку подій і, за прикладом старших братів, не маю наміру відступати від власних переконань. Буду продовжувати боротьбу доступними мені тут, у в'язниці, способами. Під час обшуку в моєму будинку співробітник, який його проводив, між іншим сказав: «Ваша зброя – слово, а це набагато небезпечніше. Тож моя зброя зі мною». Пані Оксана, вот очередные репрессии в Крыму многие украинские видные политические деятели связали с проведенным успешным инаугурационным саммитом Крымской платформы. Вы согласны с этим? Ну, частково так, звичайно, без сумніву, тому що Україна нарешті потроху вже починає говорити про те, що боялися раніше говорити, про те, що ми не віримо, і я особисто теж всі ці 7 років не вірю в мирне повернення Криму. І ми, як країна, повинні готові захищати свою землю, як зараз в світі захищають багато країн, і ми повинні повертати Крим. І тому те, що зараз відбувається, звичайно, це і саміт, але це тиск на американців і тиск на Україну безпосередньо. Саме тому, що Росія, Путін і всі його найманці-окупанти в Криму – це всі вірні сталіністи. Тобто вони послідовники Сталіна. От те, що зараз відбувається з кримськими татарами, це той геноцид, котрий колись вже Сталін робив. Так. І це повторення. Тобто це залякування місцевого... Це от умовно, як колись українців назвали бендерівцями, так? То тепер в Криму це кримські татари. Так? Тобто це от так само, коли вони от кажуть, що у всьому винні кримські татари. Терористи. І терористи, да, це абсолютно інтелігентні люди. Важко уявити собі, що це терористи, тому що це, відповідно, трошечки треба все ж таки мати і підготовку, і розуміння того, ну, ці зазвичай люди, якщо щось готують, це дуже секретно готують, хоча не обов'язково для цього організації, як показують якраз ісламістські країни, то одинакам вдається більше результат. Але це геноцид. Це геноцид просто кримсько-татарського народу, це їх помста за те, що вони не можуть погодитися на окупацію Російською Федерацією, і те, що кримські татари, в них асоціюється оцей
термін, що вони для них бандерівці. Тобто це люди, які не хочуть падати на коліна, які пам'ятають, яке значення і що для них Крим. Їх пращурів всіх вже виганяли з Криму, вони вже все це пережили, і тому цей геноцид повторюється. І само собою це, в тому числі, я кажу, самі це одна із причин, але загальний зараз наступ іде всюди, тому що зараз велике загострення на фронті. Вони обстріляли за останній місяць, не знаю, в мене немає телевізору, мені важко судити, чи преса про це говорить, але я вам кажу, що вони обстріляли за останній місяць дуже багато наших командних пунктів. Саме тих, які роками не змінювали дислокацію. Роками. Тобто вони знають, що вони там знаходяться, вони піднімають, працюють своїм орланом, не пам'ятаю, як ще їх модифікація російська працює. Вони бачать, як тільки вони бачать, що на КП знаходяться якісь зосередження, вони через, наприклад, те, що в Авдіївці розстріляли, щоб ви розуміли, це вони артилерію через всю Авдіївку дістали командний пункт. Тобто це артилерія йшла, всі снаряди летіли через всю Авдіївку, розумієте? Тобто це глибоко в тилу, щоб ви розуміли. І зараз те ж саме з нашими розвідниками стали, те, що вчора наші побратими загинули. Це так само пункт, який давно знає, це дислокація, яку всі знають. Ну, тобто ті, хто працюють на фронті, ми всі знаємо ці командні пункти. І вони іноді, звичайно, наші військові повинні розуміти, що і повинні зараз поміняти тактику. Так. Тому що те, що вони звикли, що останні роки оце було гасло «ми не стріляємо», зараз цю слабкість їм окупанти не простять. І тому, звичайно, загострення буде по всій лінії. Тому що для нас і Крим, і наша частина Донбаса – це один фронт. Так, і може, реально вже починати відповідати жорстко? Звичайно. Інакше вони не розуміють, що ви розуміли. Росіяни завжди розуміли тільки силу. Інакше вони відчувають, що це слабкість, і будуть втрати ще більше. Як бригада, яка в Авдіївці стоять, яка фізично на той час були там, є речі, якщо вони тільки ротацію, вони дуже швидко зрозуміли, хто зайшов. Ну, вони ж, їх розвідники працюють, і в тому числі, на жаль, частково місцеве населення допомагає інформацією. І вони чудово розуміють, що це за бригада, вона там не одну ротацію відстояла. Вони розуміли, які слабкі місця бригади. А ще і попередній командир, мною особисто нешанована людина, пішов так, що не залишив бригаді багаж досвіду і знань. І коли нова бригада встала, вони абсолютно вже зрозуміли, що не буде швидкої відповіді. І оцей удар по командному пункту батальйона, вони чудово розуміли, що бригада не зможе швидко відповісти, тому що тільки ротація і умовно, щоб ви розуміли, там не було, це так звана військова засічка, коли вони не розуміли, бригада, де їх цілі, по чому в даному разі відповідати. І вони зразу з цим миттєво скористалися. Тобто вони просто спалили ці пункти, зараз те, що вони роблять по всьому фронту. І тут зараз треба змінювати тактику. І добре, що у нас змінене керівництво зараз Збройних сил. І я дуже сподіваюся зараз на нового керівника, на нашого головнокомандувача. Це людина все ж таки з бойовим досвідом. І те, що я чула від командирів, він був на фронті, і він сказав, що, будь ласка, відповідаєте, ви повинні відповідати швидко, не потім коли-небудь невідомо. Тому що інакше це втрати, тому що нам це ніхто прощати не буде. Я предлагаю сейчас к нашей беседе подключить народного депутата України фракції «Слуга народу» Олексія Мовчана. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас. Салям алейкум. Добрый вечер. Пане Алексею, мы как раз сейчас в студии обсуждаем обострение ситуации на востоке Украины, обострение ситуации на территории временно оккупированного полуострова Крыма, очередная волна репрессий. С чем вы связываете такое агрессивное сейчас поведение России, обостряющую эскалационную политику? Ну, я особисто думаю, що це може бути пов'язано як з позиціонуванням Путіна себе і на міжнародній арені, і на внутрішній, тому що там готуються вибори, а кожного разу, коли треба мобілізувати електорат, то починаються якісь, значить, поділ на своїх чужих і так далі. Тобто і це проявляється різними видами. Тобто там і військова агресія, і
значить, розширення цього руського міра і, значить, утиск неугодних. От. А на міжнародній арені все просто, в принципі, тактика у них не сильно змінюється. Да? Якщо ви вже, ну, вони да, показали себе дещо з варварської сторони, ну, там, опозицію ви знищуєте, свою саджаєте в тюрми, там, не знаю, робите злочини проти людини, і до вас, в принципі, таке ставлення, да, через спецслужби там вбиваєте людей на територіях інших країн, то до вас вже ставлення сформоване, да, як до, ну, відповідного режиму, який веде себе не дуже в цивілізований спосіб. Ну, власне, вони продовжують підтримувати цей свій статус. От. І не бажають, да, коли з ними Європейський Союз там намагається говорити людською мовою, да, закликати до там примирення, до переговорів і так далі, до виконання там певних зобов'язань, то Російська Федерація цієї мови не розуміє і веде себе, ну, по суті, як воплів. Вот, на жаль. Если мы говорим о Крыме, если мы говорим о последних репрессиях в Крыму и задержании крымских татар, в частности, крымско-татарского политического деятеля Наримана Джиляла по линии парламента, что мы можем сегодня делать, что вы можете сегодня делать в защиту прав граждан Украины на территории полуострова? Ну, сьогодні, насправді, в цьому питанні благо парламент є єдиним. Мені здається, тільки одна фракція ОПЗЖ не голосувала чи не взяла участь у голосуванні за визнання, да, і засудження дій щодо кримських татар на території окупованого півострова. Сьогодні що ми можемо реально зробити? Да? Це звернення до міжнародних інституцій, до наших партнерів зарубіжних, для того, щоб все-таки були певні санкції і вони дивилися на те, як порушуються права людини. Тому що ті, хто мовчать, ті, хто нічого не говорять, ті, хто не об'єднуються, знаєте, з ними так і поводяться. А коли ми постійно, ну от, наприклад, там, якщо говорити про США, да, це такий потужний партнер, з яким треба постійно працювати. Йому треба заявляти, йому треба пояснювати проблеми. Як це роблять, наприклад, там в конфлікті з Ізраїлем і Палестиною. Да? Коли по Конгресу йдеш, у конгресменів перед дверима їхніх кабінетів висить табличка «I stand with Israel». Тобто те саме має бути і з Україною. Да? Тобто я поряд, я підтримую Україну в тому, що вона робить, в тому, що вона бореться за демократію, захищає права людини і так далі. І тоді у нас будуть реальні кроки і реальна допомога. Тому що ми не одні. Ми маємо знати, це тільки пропаганда говорить, що ми одні, що ми нікому не потрібні. Весь світ дивиться на нас і підтримує. Ми маємо просто пояснювати своїм друзям, партнерам, як воно відбувається насправді, що порушуються права людини, що знищуються людські долі, життя, розбиваються сім'ї, да, певним режимом Путіна. І ми маємо залучати наших партнерів до підтримки. Це от те, що може робити парламент і кожен окремий народний депутат, або навіть, знаєте, не народний депутат, а просто людина, яка не байдужа. Але парламент, згуртувавшись, може робити потужні заяви, які будуть, знаєте, про які будуть писати там в New York Times і так далі. Дякую вам дуже, пане Олексію. Чохсагуна, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Олексій Мовчан, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку. А вот секретарь Совета национальной безопасности и обороны Алексей Данилов заявил, что украинские власти могут прибегнуть к военному пути деоккупации Крыма и отдельных районов Донбасса, но хотят избежать массовых жертв. Повірте, наші Збройні сили в змозі очистити територію Донецької і Луганської областей. Ми можемо повоювати за територію Криму.
Але треба мати на увазі, що ми не можемо допустити, щоб десятки, сотні тисяч людей полягли під час таких військових операцій. Тому що у нас якраз є розуміння того, де є ця межа. Але це не значить, що у разі необхідності ми не будемо цим користуватися. Также Данилов заявил, что заявление от международных партнеров Украины о глубокой обеспокоенности по вопросам Крыма и Донбасса недостаточно. Нужны активные действия. Ми покладаємося перш за все на себе і на своїх справжніх партнерів. Мені дуже приємно, і я був дуже вражений, коли така кількість партнерів підтримала Кримську платформу. Але зараз після цього мають бути дії. Ви бачите, що зараз відбувається в Криму. Порушення прав людини. Людей забирають до в'язниць. Людей лишають можливості жити, їх катують. І ось це словосполучення «ми занепокоєні» на сьогодні, я вважаю, занадто замало для того, щоб все це продовжувалося в сучасному світі. Мали би бути активні дії. Пани Оксана, что вы думаете относительно заявления Данилова по поводу военного пути возвращения и деоккупации наших территорий? Сейчас мы к этому Без готовы? Это сумніву, возможно? нарешті РНБО займаються своєю роботою і хоча б про це говорить. Погано, що поки ми говоримо, а не реально готуємося, тому що нам потрібна повна мобілізація війська, нам потрібна мобілізація нашого мирного населення, які розуміють, що країна воює, а не так, що в повному розслабленні, окрім фронту, всі знаходяться. Для того, щоб буде обов'язковий момент, і він буде скоро, коли у Росії будуть проблеми, внутрішні проблеми. І коли в них будуть внутрішні проблеми, а вони будуть, це є циклічний цикл, який завжди повторюється, і вони будуть у них внутрішні проблеми. І в цей момент ми повинні були бути готові відбити свої території. Для цього потрібна мобілізація. На жаль, поки цього не відбувається. І тому важливо від слів, і про це треба говорити, тому що це наша територія, ми не збираємося ніколи від них відмовлятися, ні за яких умов, від наших територій, але для цього потрібна бути постійна мобілізація війська і громадян України. То есть, по итогу, в любом случае, придется воевать за Крым и за Донбасс? Так, звичайно. А как же политико-дипломатический путь, который избрала для себя Украина? Вы не верите, что этим путем можно будет вернуть территорию? Це певна імпотенція просто. Ви розумієте, це розмови. Це розмови. Всі, хто були, я 6 років провела на фронті, з 14-го року. Так. У мене поранені там мої всі близькі, і вся моя родина, всі чоловіки моєї родини були на фронті довгий час. І тому все інакше неможливо, на жаль. От ви можете, але країна повинна це розуміти. Тому що все це убаюкування, це безкінцево 7 років, коли там Меркель хвилюється все кожен раз, і в той же час Північний потік добудовує, так? Розуміючи, який це ніж в спині України. І занепокоєння всіх наших партнерів, нам потрібні, без сумніву, партнери американці, це без сумніву, але вони всі дбають про свої інтереси. Ми єдина країна, котра може подбати про себе. І тому ми повинні бути готові, тому що все решта – це розмови. Це, вибачте, від дьявола, тому що думати про якісь вибори на окупованих територіях – це легалізація бандитів, терористів і найманців, які знищують наш народ уже і наших військових 7 років. І тому країна повинна бути готова. Очень показательной была история с Нагорным Карабахом и с Карабахом, когда Абсолютно. на протяжении 44-дневной национально-освободительной войны Азербайджан спустя 30 лет наконец освободил свои территории. Но при этом мы понимаем, что Азербайджан был не один. И Азербайджану поддержала и помогала Турецкая республика. Кто поддержит Украину? Давайте перше. Знаєте, ви згадуєте, коли Байден говорив про Афганістан, він сказав, ми не будемо воювати замість Афганістану. Ми можемо допомогти, але ми не будемо воювати. Все це буде стосуватися і стосується України. Замість нас не будуть воювати. Нам можуть допомагати, тому що коли в 14-му, в 15-му році, повірте, нам ніхто не допомагав. Якщо б не добровольці і не військові, сьогодні тут була б уже Росія. І кияни, сумчани, дніпропетровці, Харків в першу чергу, Одеса мало би так само знищене місто, як Донецьк, Луганськ, і воно би перетворилося від кількасот
градів ці би міста і маєтки наших олігархів перетворилися. Ті маєтки, як ми бачимо в Донецькій, Луганській області, маєтки голови СБУ Донецької області, всього 5 закладок Града, і всіх його мармури, басейни з золотими колонами, стайні, гостєві будинки, італійський мармур, і все це. Людина роками крала мільйони доларів, там вклала десятки мільйонів доларів в це, і за кілька закладок Градів все це перетворилося абсолютно в сміття. Тому люди повинні не забувати, що те, що сьогодні вони всі йдуть додому, дивляться телевізор, п'ють каву, завтра вранці збираються на роботу, діток, це все завдяки хлопцям і дівчатам, які зараз боронять нашу землю, і ми все повинні бути розробити для того, щоб наша армія була в мобілізації, і щоб вона змінилася і все ж таки позбавилася цього совєтського страшного минулого, яке до сих пір, на жаль, його переслідує в нашій армії. І те, що зараз там проблеми з фінансуванням, те, що наші хлопці і родини загинувших, їм, на жаль, останні 2 роки припинили в повному обсязі платити компенсації на квартири, це ганебно. Тому що нація не може допустити, що коли гине українець за націю, за свій народ, а після цього він не може отримати по закону. У нас є бійці, які загинули у 18-му році, родини і до сих пір в Мелітополі не отримали квартиру. Це ганебне явище. І, звичайно, після цього, відповідно, це на війська. Те, що у них заборгованість там за військові, і в тому числі ОСні виплати, це теж ганебно. Тому що мобілізація – це в тому числі, коли всі військові розуміють, що вся нація їх підтримує і розуміє їх значення. А для того, щоб не захищати, а наступати, а нам прийдеться наступати, і нам треба готуватися. Тому що коли ми будемо з вами готові до наступу, вороги нас будуть боятися. І оце постійно переляк, коли вони збирають свої навчання, збирають свої багатотисячні, сотні-тисячні війська на кордоні. Кожен раз ми переживаємо. Не переживати треба, а робити постійну мобілізацію. У нас давно повинні бути закон про територіальну оборону, повинен давно бути готовий. Ви розумієте, от щоб ви розуміли, коли збиралися війська, нам, добровольцям, волонтерам, тому що я починала добровольцем, вся моя родина були добровольці, і мої сини поранені на фронті як добровольці. І тому нам треба було змобілізуватися, ми за тиждень зібралися. От я, наприклад, це парамедики, ми ті, хто допомагали на фронті. Ми зібрали всі наші організації бойових медиків, які у нас всі. І ми вже Генеральному штабу через тиждень сказали, скільки ми можемо екіпажів виділити на Херсонському напрямку, хто буде у нас за цей Херсонський і що нам від них потрібно, скільки напрямку ми можемо на Чернігів виділити, хто йде на фронт, яка мобілізація, скільки ми робимо за 3 доби, що ми робимо через тиждень. От що таке мобілізація. Коли ми розуміємо, чітко порахували, що у нас в арсеналі, який у нас людський ресурс, яка у нас техніка. Ми відремонтували знову ж таки за волонтерський і кошти благодійників техніку, яка готова надавати допомогу, а в війську регулярно це не робиться. І тому отака загальна мобілізація. Якщо ми з вами зможемо за рік зробити таку мобілізацію, щоб ми готові були до наступу, от повірте, у росіян буде слабке місце, у них будуть проблеми. Олексій Гетьман зараз з нами на прямому зв'язку. Давайте підключимо його к нашій бесіді. Військового експерта та учасника АТО, старшого офіцера батальйону оперативного призначення Кульшицького Нацгвардії, командира роти вогневої підтримки в 15-18 роках. Пане Олексію, вітаємо вас. Сілям алейкум. Доброго дня, пане Олексію. Да, мы много раз в этой студии... Да. Мы много раз в этой студии с нашими гостями и с вами говорили о том, что Украине необходимо готовиться. Вот если мы говорим про оборонный сектор, где именно, вот какие наши самые главные уязвимые точки, которые сегодня уже нужно готовить, над которыми уже сегодня нужно работать? Найбільш уязвимі точки, як ви кажете, мені здається, що, по-перше, треба займатися протиповітряною обороною. Зараз у війні на Донбасі авіація майже не приймає участь.
якщо Росія застосує авіацію, нам буде не дуже солодко. У нас є свої комплекси, на кшталт Кубовського, потім Буковського комплексу, які ми можемо використовувати, але вони поки що в стадії, їх ще виробляють, їх ще не доробили, але вони вже опитно зразки є. До цього нам треба готуватись до можливої агресії з боку Чорного та Азовського морів. Для цього в нас теж є крилаті ракети, але ми зробили тільки один дивізіон, і там стоять не туни, не ракети, а мережі ракет. Це найбільш уязвимий наш напрямок. До того ж, Росія має дуже велику кількість танків, найбільшу кількість танків в світі, які нам змагатись з Росією в кількості танків не потрібно. Нам треба робити наші, у нас вони є, противотанкові комплекси, які будуть ці танки знищити. Ми не маємо сперечатися, не маємо змагатися в кількості кораблів чи в кількості танків. Ми маємо змагатися в кількості противотанкових і противокорабельних ракетных систем. Это має бути наш приоритет. Вместе с этим сегодня в нашей студии политический аналитик, с которым мы также обсуждали этот вопрос, сказал, что если освобождение Донбасса военным путем это больше сухопутная история, то по Крыму нужно укреплять наши военно-морские силы. Вот что с нашими ВМС? Действительно ли это самая, можно сказать, такая уязвимая точка в оборонном секторе? Дивіться, ті кораблі, які в нас є, той флот, який був у нас анексований ще при розвалу Радянського Союзу, це флот, один підводний човен, який, якщо нирне, то не видно. Ми не здатні, наш військово-морський флот не здатний протистояти російському флоту, який там дуже велика кількість. Нам цього робити не треба. Ще раз, ми маємо з ними воювати в інший спосіб. Це має бути асиметрична відповідь. Якщо вони будуть застосовувати свій флот, ті кораблі, за яких зараз судять генерали, які були на параді як зразок нашої морської потужності, смішно сказати про це. Це була демонстрація доказів речових на параді на День Незалежності. Цих кораблів і таких самих невеличких кораблів нам вистачить для того, щоб вести маневри. Знищувати потужні російські кораблі ми маємо нашими Нептунами, нашими противоракетними комплексами та крилатими ракетами. Що стосується сухопутної частини, якщо буде повномасштабний наступ, можу вас запевнити, я на 99% впевнений, що Росія повномасштабної війни проти України не розпочне, тому що одразу вона буде заблокована всім світом. Те, що нам будуть допомагати іноземні країни, члени НАТО, Сполучені Штати, як члени НАТО в тому числі, це буде, скоріше за все, озброєння. Я майже на 100% впевнений, що натовські військовослужбовці приймати участь у бойових діях на нашому боці проти Російської Федерації не стануть. Допомагати будуть, зброю будуть, може літаками, але безпосередньо участь брати не будуть. Я не дуже згоден з пані Оксаною в тому сенсі, що нам треба готуватися до наступу. Нам треба зробити так, як зробив Азербайджан з Арменією. Нам треба ізолювати Росію, от кажуть, військово-дипломатичний шлях. Що це означає? Дипломатичний шлях – це ізолювати от наших бойових дій проти сепаратистів Російську Федерацію, щоб вона не підтримувала, не стріляла по нам зі своєї території градами і іншими комплексами. Тоді ми самостійно дуже швидко розберемося з цим ДНР і ЛНР. А як же з Кримом? Квазіреспублік. Але якщо Росія буде втручатися проти наших дій на боці цих квазіреспублік, то це і є початок повномасштабної війни вже з Російською Федерацією, яка може стати початком Третьої світової війни. Я вважаю, що нам треба дотиснути, але не так, як це пан Зеленський, дотискати Росію, щоб їй було нецікаво підтримувати ОРДЛО. І коли ми її ізолюємо, як ізолювали Росію від Арменії, тоді ми, як Азербайджан, дуже швидко, я думаю, швидше, ніж за тиждень, ми ці просто... И
Пане Алексею, и еще один вопрос, буквально вот 2 минутки. Многие наши западные партнеры, а точнее страны Восточной Европы и Польша обеспокоены учениями «Запад-2021» и поглощением России Белоруссии. Мы понимаем, что сейчас с нами вот тысячи километров потенциальной угрозы и агрессора. Что нам с этим делать? Коли ми йшли ходою 24 серпня, там було багато білорусів з їхніми прапорами, не такими, якими зараз вони використовують офіційно, а справжніми білоруськими прапорами. Вони нас підтримували, і ми теж кричали їм «Хай живе Білорусь». На жаль, білоруський народ і Лукашенко – це різні речі. Ми підтримуємо білоруський народ, але ми не підтримуємо всю владу в особі Порошенка. Те, що Росія майже вже аншлюз Білорусі майже вже відбувся, це вже, на жаль, факт. Це вже майже єдина держава. І наш кордон по великому рахунку з Російською Федерацією поширився ще на більш ніж на 1000 кілометрів. Це Росія буде погрожувати цими навчаннями, іншими навчаннями. У Путіна є мрія повернути кордони російської Росії в межі ті, які були при Ніколаї II до початку Першої світової війни. Це його так. Він буде, і тому поляки, вони молодці, нарешті вони зрозуміли. Прибалти зрозуміли це набагато раніше, що загроза не Україні, загроза усій Східній Європі. І Україна є форпост, який треба максимально підтримати. Ми тримаємо оборону за всю Європу. Ми цю орду зупинили, і ми тримаємо оборону. Ми захищаємо всю Європу. Нам потрібна підтримка, ми самі не в змозі, вони дуже потужні. Будь ласка, допоможіть. Дякую вам дуже, пане Олексію. Чохсагл у нас Олексій Гетьман був з нами на прямому зв'язку, військовий експерт, учасник АТО. Что нам делать с Беларусью? Вот как аншлюз? Нам треба Чим в першу аншлюз чергу Білорусі з нам вами, грозить? як країні, розуміти кожному громадянину, якому здається, що у нас на армію йде багато грошей в країні це мізер по зрівнянню з будь-якою країною, яка воює. Якщо ви побачите, скільки валового йде доходу відсотків в Ізраїлі, країна, яка перманентно воює з моменту утворення, і у нас мізерні гроші йдуть на оборону. Звичайно, нам прикро, що до оборони народні депутати і керманичі Кабінету міністрів відносять Національну поліцію, тому що в даному разі це нечесно і несправедливо. Але на оборону нам треба збільшувати бюджет в багато разів на оборону. І що б там не казала країна, це принципові для нас речі. Для нас принципові речі – це здоров'я нації, тобто треба вкладати гроші в здоров'я нації, в охорону здоров'я, в першу чергу в даному разі, щоб зберегти все ж таки Україну в оборонний комплекс, здоров'я і освіта. Це дійсно пріоритетні для країни будь-якої, для того, щоб витримати будь-який тиск. І без оборонного бюджету ми не з вами, тому що фактично мені здається, що за 2 роки ми сильно просіли, абсолютно. Навіть я нещодавно дізналася, що як же у нас накерувався Збройними силами генерал Хамчак і от зараз міністр оборони Таран ще продовжує, що росіяни їх зневажили, навіть не вставили санкційні списки. От всі ми, народні депутати, які були на фронті, ми були перші. Міністр оборони Полторак, Муженко. У нас могли бути дуже багато між собою сварок і все. Але ми були перші, які в перших списках зразу пішли. Всі. А тут 2 роки начальник Генерального штабу, головнокомандуючий, і міністр оборони, Росія зневажає їх навіть в санкційні списки. Тобто для них навіть не створили загрозу для Росії. Виявляєте собі? Це приниження взагалі. Що там генерал Забродський є, командуючий Сухопутки є, командуючий ДШВ є, морських сил України є, а міністра і головнокомандувача, мають на увазі військового, а не верховного, немає. Ну і, в принципі, і верховного можна було розмістити. Це говорить про те, що їм не була нанесена жодна шкода. І тому зараз нам треба з вами переглядати цю ситуацію. Вся країна повинна чітко розуміти, що
те, що на їх території мир, це явище виключно заслуга нашої армії і заслуга добровольців 14, 15, 16 року. Тоді нам не допомагали з вами. Це була допомога тільки на словах. Нам не допомагали з вами зброєю. Тоді було ембарго. Нам не дозволяли тоді купувати. І нас тоді вже ізолювали. Ми витримали. І тому в цьому плані не зовсім коректно порівнювати нас дійсно з Афганістаном, тому що в Афганістані на впровадження гендерної політики Америка розходувала $трильйони. Так, ви розумієте, там, я вже не пам'ятаю, якісь страшні гроші, там мільярди доларів на провадження гендерної політики. Ви розумієте? Тому це не порівняльне. Тому що ми з вами пишаємося все ж таки нашим народом, але народу основному не треба забувати, що це чудово, що вони дивляться фільми, кіно, і що вони живліють цими образами. Але, вибачте, будь ласка, ви повинні чітко розуміти, що в нашій країні герої номер один – це все ж таки військові, які нас з вами захищають. Наші шановні спортсмени, наші шановні це дуже велика шана, що вони це роблять. Це ганьба, коли спортсмени, які носять звання лейтенанта, оця могучих. Я в цей час якраз забирала хлопця з важкою ампутацією з репцентру, і в мене не було зв'язку кілька годин. Я коли під'їхала, от уже в мене з'явився в Київській області нормальний зв'язок, і в мене, ви не уявляєте, яка кількість повідомлень з фронту, мені прийшло ображених офіцерів, які писали напряму, що поки такий лейтенант Могучих в наших військах, ми не бачимо сенсу продовжувати контракт. Це бойові люди. Для мене був це удар, я особисто написала головнокомандуючу Залужному і сподівалася, і просила, тому що нам пояснили, що вона не в Збройних силах, а в Міністерстві оборони. І я сподіваюся, що міністр Таран хоч на щось спроможний, що якщо їм не вдається вибити бюджети, і вони завалили багато роботи, якою було налагоджено по Міністерству оборони, і вже зміни все ж таки якісь відбувалися, а зараз це повний стоп на 2 роки вже продовжується, і оборонний комплекс, і у нас з вами проблем, у нас стільки слабких місць, ви не уявляєте собі, починаючи від виготовлення снарядів, починаючи, тобто там у них не припиняється просто з Росії поставка 7 років, і от, будь ласка, їм треба склади тільки звільнити, тому що це утилізація на нашій території їх снарядів, і плюс розробка нових, які ми є з вами як полігон, Донецька, Луганська область, на які вони випробовують. А у нас постійний дефіцит. І це ганебно. І коли нам хтось, ви чуєте населення, яке каже, занадто багато йде на армію, це занадто мало. Це копійки для нашої країни. Все, що завгодно, ми повинні з вами потерпіти, але армію ми повинні забезпечити, бо це наше з вами життя. Дякую дуже, пані Оксана. К сожалению, я уже вынуждена завершать этот эфир, как бы мне не хотелось. Чохсагон, что приехали к нам в студию и ответили на наши вопросы. А ви чудово розмовляєте українською. Наших побратимів кримських татар треба виховувати, тому що добровольці, половина добровольців зі мною розмовляє, в тому числі і чеченців, і кримських татар, розмовляють українською. Так що вам треба, у вас чудова українська. Я буду намагатися. Дуже дякую вам. Чохсагон у нас Оксана Корчинська, народний депутат України 8-го скликання, громадська діячка та волонтерка благостим нашої студії. Мен сізне сайғылы достар сағлықлашам. 4 дахадан sonra заман информацион программасына Қырым татар тілінде сейретіңіз мұқберлеріміз сонки хаберлеріні сіздер үшін шымды тариф ете. Sonra bu studiyada meslekдешім Мацарский сіздеріні Прайм Мацарский программасында селемлажақ. Көрішкенде.